Християни сьогодні відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Зранку у храмах відслужили божественну літургію. Православні згадували події, що трапилися понад тисячоліття тому. Тоді жителі оточеного Константинополя зібралися в церкві. Вони молили Бога відвернути загибель міста. Під час служби святому Андрію Юродивому було видіння, що Богородиця в оточенні святих пройшла по повітрю. Потім зняла з голови покров і простягла його над вірянами на знак захисту. Невдовзі облогу навколо міста зняли. Богородиця явилась тоді і показала це не просто як чудо якесь, явлене нею з милості Божої для нас. Вона показала, що вона повсякчас є з нами, що вона не забуває за нас, хоча ми часто грішні, невдячні Богові. Зі святом Покрови пов'язано чимало народних прикмет. Вважається, яка погода на Покрову, такою буде і зима. А в Україні це свято здавна знаменує початок сезону сватання та весіль.